Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Улюблені браті і сестри, поздравляю усіх вас із престольним святом, Днем пам'яті святителя Миколая і єпископа Мирникійського Чудотворця. Святом всіх поздравляю! Господь в Священному Писанні багаторазово наголошує на милосердя. І багато притч приводиться із притчі про милосердного самарянина, із притчі про милосердя, яке він проявив до хворої людини. Але в основі цих слів і вчинків є вислів Спасителя не жертви, а милосердя. Новий закон, який діє, відрізняється старозаповітній і новозаповітній. Старозаповітній говорить зуб за зуб. Новозаповітній закон говорить, перемагається все любов'ю. Коли ми говоримо про поняття любов, то ми знаходимо, що Бог є любов. І проявляти треба так, як це проявляє сам Господь. Світ, який створений, полюбив так, що сина свого єдинородного віддав. Полюбив людей до вчинку страждання. І тому, якщо ми називаємо себе образом і подобою Божою, то і властивості Божества в нас також присутні. Якби не вчиняти гріх, то богоподібність була б абсолютною. Гріх відштовхує від людини, і людини від Бога. І ось це роз'єднання спотворює саму пам'ять людини про її буття і її походження. І якщо читати уважно біблійну історію, закінчується все тим, що про Бога лишається лише пам'ять, маленька пам'ять. І не стільки про спілкування людини з Богом, скільки в усвідомленні незрозумілості багатьох вчинків і багатьох ситуацій, які відбуваються навколо людини. В таких випадках людина стає язичником, тому що вона забула істинного Бога. Але закон, перший закон, закон людини, написаний на скрижалях серці самої людини, тому без Бога вона не може. Вона постійно її тягне, як по природі своїй. Адже ми єдинослушні по Божеству. Тобто, по благодаті, ми єдиносущні з Творцем, з Богом. А якщо сущність, тобто сутності в енергія, адже Бог створив нас по образу своєму, що означає по образу? По природі своїй енергетичній. Не тільки по тій оболонці, яку ми сьогодні з вами носимо, а по сутності єдиносущності в енергії оцій благодаті, з яким ми одні і ті ж з Богом. І тому, коли людина віддаляється від Бога, втрачає пам'ять, втрачає розуміння, серце кам'яніє, але закон залишається на серці написаний. І вона пробує цього Бога в чомусь виразити. Виражає його в якихось земних тварних речах. Виражає його в якихось цінностях. Надмірне збагачення, наприклад. Надмірне збагачення – це не означає багато. А надмірне збагачення означає залежність від того, що ти придбав.
Проблема не в багатстві, проблема в залежності. Може бути бідний, але залежний від того, що він має. Адже апостол Павел говорить, що все в цьому світі можливо мені. Ніщо не повинно володіти мною. Чому? Тому що там, де скарб твій, там і серце твоє. І якщо ти прив'язуєшся до чогось, надмірно прив'язуєшся до чогось земного, тоді тобі недосягаєме є небесне, вічне і благе. Здається, звучить жорстоко, але в Євангелії є слова. Хто полюбить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. Хто полюбить жінку чи дітей більше, ніж мене, тобто Бога, недостойний Бога. Здається жорстоко. Як? Це ж мої батьки, це ж мої діти. Але вказано це, якщо ти надмірно любиш їх, то ти і прив'язуєшся до них. А це вже біда. Бо ти не стаєш тими, хто їх народив, якщо по відношенню до дітей. Ти їх вносить собі в власність. Не даєш свободи дітям. Ти за цю дитину все порішав. Яку школу вчитися, в який садок ходити, з ким дружити, на кому одружуватися, куди поступати і так далі, і так далі. І конфлікт дітей і батьків. Конфлікт чоловіка і жінки. І тому, коли людина надмірно прив'язується до таких речей, земних речей, тоді як досягнути небесних, вічних? Адже навіть і люди, які нас оточують, все одно вони тимчасово біля нас. Наступає момент, коли батьки відходять в інший світ. Наступає момент, коли діти повиростають і хочуть від'їхати від тебе, жити своєю сім'єю. А ти не пускаєш, а ти скорбиш, прив'язався. І думаєш, що повинні всі навколо тебе сидіти в твоїй хаті і в твоїй кімнаті. Все в тебе повинно бути перед очима. Тому, коли людина так прив'язується, вона залежна від усіх речей. І вона ніколи не попаде у Царство Небесне. Бо вона прив'язалася до того. Найбільше треба любити Бога, від кого ми є за походження. До Нього линути, до того, який дав нам дар життя. Бо де скарб твій, там і серце твоє. Якщо скарб твій в Бозі, то ти з Богом. Якщо скарб твій в якихось речах чи обставинах, то там і серце твоє, там і ти перебуваєш. Але воно тлінне і тимчасове. І ти скорбиш, тому що втрачаєш. Але якщо ти маєш відношення до вічності, ти ніколи не будеш скорбіти, бо воно, бо це вічність. Це вічне благо. І коли ти розумієш, що це вічне благо, то ти не приходиш у світ, щоб світ служив тобі, а приходиш тому, щоб ти послужив світові. Як це говорить Господь, я прийшов не для того, щоб мені служили, а прийшов, щоб послужити вам. І настільки смирив себе Бог, що миє ноги своїм учням. Смирення яке? Миє ноги своїм учням. Всім миє ноги учням. Не перебираючи, наскільки смирення? От скажіть, ми можемо всім ноги мити. Тим людям, які нас оточують. Не всім. Ми їм лише тим, кого любимо, воістину любимо. Тоді немає в нас приниження чи якогось іншого почуття, коли ти миєш комусь ноги. Тому що ти проявляєш це через почуття любові, сміряєш себе, проявляєш до нього милосердя. І тому ми в своїй молитві говоримо не якісь інші слова, а найчастіше –
Господи, помилуй. В слові «помилуй» означає проявити милосердя. А звідки за походження проявити милосердя? З молитви «Отче наш», яку дає Господь, як основу всіх молитов і основу всіх наших думок і вчинків. А там говоряться слова. Які слова? Правильно. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Ось вам приклад милосердя. Ми не виправдовуємось в цій молитві, а просимо, прости нам провини наші, тому що ми прощаємо винуватцям нашим. Ось тут якраз ось це милосердя, яке ми повинні проявляти до ближніх своїх. Милосердя – це не цукерок на свято Миколая, і не шоколадка. Зачастую це звичай або відкуплення. Та шоколадка нічого не означає, якщо ти в ню не вклав душу. І ця шоколадка нічого не буде означати для того, хто її прийняв. Якщо він не відчує відчуття любові, що йому з любов'ю дали ту шоколадку, проявили до нього милосердя, проявили до нього увагу. Адже не суть самої речі, якої вам дали, а суть в чому? Про вас згадали. Ми ж кажемо, поміни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Да? Ми співаємо, вічна я пам'ять. Яка суть цих слів? Не забувати. Є інший приклад. Інколи ми кажемо, що ти зі мною сваришся, що ти до мене там пристаєш, що ти хочеш в мене? А відповідь на те, ти радій, що до тебе чіпляються. Бо найгірше наказання – це коли на тебе не звертають уваги. Це ти пусте місце, що з тобою розмовляти. Це найбільше наказання, коли ти забутий Богом і забутий людьми. І одна із відомих людей говорила таку фразу, нехай буде проклята одинокість. І пісню навіть таку світську склали. Тобто це найгірше, коли тебе не пам'ятають, не згадують. Звичайно, нам би хотілося, щоб до нас мали якісь стосунки в добрих якихось почуттях, в добрих якихось діях. Але все це еволюційно підійде, і така дія, і інша. Важливо, що з тобою контактують. Оце важливо, про тебе пам'ятають. Ти згадав, так ось суть, ось в цьому подарку, яку ми готуємо ближньому, це наша до нього любов, увага і пам'ять про цю людину. Тому що згадали, знайомих багато, але подарки даєте або тому, або тому. Цей ближчий, цьому хочеться зробити приємне. І каже, ти Миколай тобі передав. А тому ж не передав? Не передав. Ось ця пам'ять – це найважливіше. Пам'ять і любов, з якою ми повинні проявляти милосердя до тих людей, яким ми хочемо проявити милосердя, в першу чергу, за покликом серця і душі. Звичайно, що до всіх одинакових не будеш. І не треба, щоб були всі одинакові. І апостол Павло говорить, що зірка від місяця – різниця у славі, але навіть зірка від зірки – різниця у славі. Всі різні. Кожному своє. Рука одна, пальці різні. І ми всі різні. І в цьому прекрасне, що ми різні. На одинакове не цікаво дивитися. Завжди хочеться щось інше. Інше побачити. Гармонію в цьому творінні. І тому до чого серце твоє направлене сьогодні, до того і звертай свою увагу. Тому що завтра Господь покладе тобі на серце звернути увагу на інших людей. На інші обставини, по-іншому звернутися. Але роби те, що сьогодні є на серці твоєму. І якщо ти будеш робити те, що є на серці твоєму, в першу чергу ти отримаєш насолоду. Тому що приємніше дарувати, чим приймати подарки. Тому що ти тут проявляєш оцю божественну свою сутність.
даруєш добро, даруєш силу, посилаєш своє благословення через увагу до цієї людини. Ти проявляєш про неї пам'ять, а це їй приносить радість і подвійно приносить радість це на серці твоєму. Тому спішіть робити добро, поки маєте можливість і маєте час. От час може дуже різко закінчитися і не встигнете. І тому те, що можна зробити сьогодні, робіть його сьогодні з любов'ю, з добром, з пам'яттю, але щиро, від серця, не відкупне. Щиро від серця. І робіть, і згадуйте тих, кому хто лягає вам на серце ваше сам. От згадав про когось і зробив добру справу. Є такий гарний філософський вислів. Він звучить, по-російськи згадаю зараз. Лучше вспомнить і посмотреть, ніж не посмотреть і вспомнить. Краще згадати і побачити, чим побачивши, згадати, хто це такий. Оце найбільше. Оце найбільше. Тому згадуйте тих, хто на вашому серці є. Робіть їм благо. І тут ви будете добрими послідовниками Святого Миколая, який робив добро людям, підтримуючи їх. Це не відкупна, адже він підтримав самі скрутні моменти для людей, самі небезпечні моменти для людей. Тому робіть сьогодні ті моменти, коли на вашому серці є пам'ять про ту чи іншу людину. Робіть те, що ви можете робити. Але найбільше, що ви в даному випадку повинні робити і робіть це, пам'ятайте про цих людей. Можете зробити фізичний вчинок, зробіть фізичний. Не маєте можливості віддаль чи якісь там інші, не можете зателефонувати. Просто в храмі сьогодні осініть себе хресним знаменом і скажіть: Господи, пом'яни таких-то, таких-то. І дай їм, Господи, блага таке, яке потрібно для них. І хай вони почують вашу молитву, це буде теж великий подарок для них, що ви про них згадали сьогодні, помолилися і випросили у Святого Миколая для них благословення, щоб він до Господа доніс вашу молитву, і хай милосердний Господь ізобільно благословить нас здоров'ям, благословить нас достатком, і хай завжди захищає за молитвами Святого Миколая нашу землю, нашу батьківщину і ваші родини. А я сьогодні, вітаючи всіх іменинників свято, вітаючи всіх вас, закликаю на вас Боже благословення. Будьте здорові, щасливі і довговічні. Слава Ісусу Христу!